Друзі, привіт! Сьогодні я вам покажу, як можна побудувати у грі «Будуй та борись» в Роблоксі найпростіший захист, щоб тебе ніхто не вбивав. А ти поки підпишись на канал Рікі Тікі Таві та обов'язково постав вподобайку цьому відео. Щоб побудувати малий крутий маневричний захист, швидкий, треба взяти отаке крісло, обов'язково в нього сісти і взяти лампу. Лампу треба поставити прямо всередину себе, не на руку, не на ногу, нікуди, от прямо всередину себе. Потім обрати якісь шипи, які тобі сподобались. Я полюбляю ці маленькі, бо вони не займають багато місця. І по боках до цього крісла причепити ось такі по колу шипи. Але головне, щоб вони чіплялись не на підлогу, там, не на травичку, не на земельку, а ось вони були прикріплені начебто посередині крісла. Тоді тільки буде цей захист працювати. Обережно треба так зробити, видалити саме крісло, не видаляючи лампу, бо тоді все рухне і не буде працювати. Видаляємо лампу і все. Цей захист вже активований, на вас ніхто не зможе напасти. Щоб його вдосконалити, можна додати отакі ось промені. Вони будуть і гарно виглядати, і додатково нападати на когось, якщо ви хочете грати в режимі атаки. На такій величезній, страшнезній чорній штуці це мій друг, це його такий захист двохповерховий, крутецький. Але навіть коли він такою великою штукою на мене наїжджає, то нічого мені зробити не може. Я обожнюю цей маленький, легкенький захист. Можна так себе круто оберігати, швиденько рухатись і взагалі гарно проходити між якимись будівлями, якщо у сусідніх ігроків щось побудоване, то таким захистом можна легко пройти. Дивіться, мені так зручно, я сиджу, кручусь, бігаю собі по полю зараз по своєму. І так можна легко себе захистити. І, до речі, в цей час можна собі далі щось будувати, якийсь будиночок, і на тебе ніхто не нападе і не вб'є, бо буває так, що просто нападають, і ти не встигаєш. І якщо тобі сподобалось відео, обов'язково тисни вподобайку та пиши в коментарях, чи будеш будувати собі такий захист.